Це програма «Перша шпальта» і найважливіші новини та тренди ділового світу. Вітаємо підприємців, менеджерів, співробітників, корпорацій та всіх, кому цікава економіка. Я ведучий Олег Гавріш та мій колега Андрій Юхименко. Ми розповімо про те важливе, що сталося у світі бізнесу минулого тижня. Отже, сьогодні у програмі. Dow Jones обвалився. Чи докотяться хвилі до України? 4G і український бізнес. У чому вигода новітнього формату? На чому зароблятимуть обленерго на власних витратах чи інвестиціях? Палка дискусія щодо РАБ-тарифів в ефірі першої шпальти. Українська труба без російського газу. Чи не чекає на вітчизняну ГТС занепад після 2019 року? І хто за це відповість? Інтерв'ю першої шпальти з віце-прем'єром Володимиром Кістіоном. Провідний американський фондовий індекс Dow Jones у понеділок 5 лютого впав на 1175 пунктів, втративши близько 4,6%. Слідом за Dow Jones упали і інші американські фондові індекси. S&P просів на 3,8%, а NASDAQ – на 3,7%. Гірше, ніж зараз, було лише одного разу – у жовтні 2008-го, у розпал всесвітньої фінансової кризи. І зараз головне питання у тому, чи це початок нової кризи, чи випадковість. З одного боку, про проблеми світової економіки ще торік попереджала глава МВФ Крістін Лагард. З іншого, на нещодавному форумі в Давосі фінансисти, як один, запевняли – проблем не буде. Чого чекати в цій ситуації в Україні? Спитаємо у аналітика Дмитра Чурина. Дійсно, ми побачили, що стрімке падіння індексу Dow Jones, воно відчулося і на інших ринках акцій. Перш за все в Азії і потім і в Європі. Але це є тільки тим сигналом, що у глобальному світі всі інвестори реагують на події разом. Але це не є кризою, це є саме падіння цін на акції. І акції як падають, так і зростають. Тому, коли прийде якийсь уровень, коли почнуть інвестори купувати, то ця тенденція, вона розвернеться, і ми знов побачимо зростання фондових індексів. Обов'язковий продаж валютної виручки можуть скасувати вже цього року. Заявив виконувач обов'язків голови НБУ, як і в Смолі. Зараз українські експортери зобов'язані продавати 50% виторгу у валюті. Це менше, ніж торік. Та все одно забагато вважають у НБУ. Там кажуть, що ця норма заважає експорту товарів з України. І саме тому регулятор працює над її скасуванням. Українські оператори мобільного зв'язку отримали ліцензії на формат 4G. Коли ж його обіцяють запустити? І що корисного у 4G для бізнесу? З'ясовував для першої шпальти економічний журналіст та блогер Денис Безлюдько. Наприкінці січня в Україні відбувся перший тендер на частоти 4G зв'язку. В ньому взяли участь всі три великих мобільних оператора – Vodafone Україна, Київстар та Lifecell. Вся трійка вже почала монтаж нової мережі стільникового зв'язку. Компанії отримали частоти в діапазоні 2600 МГц, які дозволять ущільнити мережі. Наприкінці лютого держава проведе ще один тендер на частоти 4G в діапазоні 1800 МГц. Після цього вже почнеться власне побудова мереж 4G. Найбільша перевага нового для України стандарту – підвищення швидкості передачі даних та збільшення кількості одночасних з'єднань. Швидкість завантаження інформації зросте у 3,5 рази до 150 Мбіт за секунду. Вивантаження – у 6,5 разів до 72 Мбіт за секунду. А кількість одночасних з'єднань збільшиться в десятеро. На запуск мережі 4G компанії за умовами тендеру мають півроку. Однак новий зв'язок обіцяють вже навесні. Але обіцянка – це цянка. Побачимо, як буде насправді. У нас і 3G не всюди працює. Спершу новий стандарт має з'явитися у столиці, потім у містах-мільйонниках. Далі він крокуватиме обласними центрами та іншими великими містами, де є достатня кількість абонентів зі смартфонами, що підтримують 4G. Перша шпальта вирішила з'ясувати, що цікавого для бізнесу запропонує новий стандарт мобільного зв'язку.
Абоненти будуть задоволені 4G додатками, але ви маєте рацію. Найбільш значущий вплив 4G надасть на бізнес. У сучасному світі існує безліч напрямків у технологіях, і з 4G компанії зможуть використовувати мобільні технології по повній. Починаючи з віддалених перевірок персоналу і охоронних систем на своїх телефонах, до моніторингу трафіку, будівель, віддалених локацій за допомогою інтернету. За рахунок збільшення швидкості передачі даних, зв'язок 4G надасть поштовх для розвитку напрямку так званого інтернету речей – мережі різноманітних пристроїв, що самостійно спілкуватимуться між собою. Четверте покоління мобільного зв'язку дозволяє збільшити швидкість, а за рахунок цього будуть запроваджуватися нові послуги і так звані от інтернет речей. Інтернет речей – це і умне місто, інтернет речей – це можливості для сільського господарства, контроль за внесенням міндобрів, наприклад, там на якісь полях, там контроль за фермами і так далі. Це як та дорога, яка надає можливість автомобілям їхати з більшою швидкістю. За допомогою 4G з'явиться можливість автономно керувати транспортними засобами – від дронів до безпілотних вантажівок. За счет того, что в 4G технологию зашита меньшая задержка сигнала, то появляется возможность для различных автономных машин, которые сами могут управляться, дроны и прочие все вещи, для которых это критично, они наконец-то будут появляться и работать более в правильном формате. И что самое главное для бизнеса, например, можно делать мобильный офис где угодно, потому что работает скорость в обе стороны, как загрузка файлов с места, так и загрузка обратно. Можно полноценный офис запустить просто в парке. Мобільний зв'язок 4G заощаджуватиме компаніям час на різні бізнес-процеси, а час – це гроші. Крім того, новий стандарт зв'язку надасть поштовх розвитку цілим галузям. Це і інтернет речей, і безпілотні транспортні засоби, і розробка мобільних додатків. Зрештою, свої статки збільшать і продавці електроніки. Щоб користуватися новим зв'язком, треба замінити свій телефон на смартфон, який підтримує цей стандарт. Наприкінці минулого тижня 4 обленерго оголосили про те, що з 1 квітня переходять на так звані RAB-тарифи. Дозволила їм це зробити ухвалена 10 січня постанова Національної комісії з регулювання ринку електроенергії та комунальних послуг. Обленерго – природні монополісти, які займаються доставкою електроенергії на підприємства та населенню. Тариф на їхні послуги встановлює НКР. Зараз ціни на електроенергію формуються за системою витрати плюс. Це означає, що до всіх витрат обленерго додають невеликий відсоток прибутку. Тобто, що більше витрачаємо, більше заробляємо. Така система аж ніяк не сприяє модернізації обленерго та інвестиціям у мережі. Втім, РАБ-регулювання прив'язує прибутки обленерго до вартості активів. У нашому випадку йдеться про 12%. Що дорожчі ці активи, то й більше заробляє обленерго. З одного боку, запровадження RAB-тарифів має поліпшити якість енергопостачання і зробити обленерго більш привабливим бізнесом. З іншого, це може призвести до зростання тарифів. Про плюси та мінуси нового ціноутворення в ефірі першої шпальти посперечаються голова енергетичної асоціації Василь Котко, чия організація об'єднує всі українські енергокомпанії, та Андрій Герус, який очолює Асоціацію споживачів електроенергії. В принципі, який від ціноутворення краще – RAB-тарифи чи існуючі? Я думаю, що Україна давно вже повинна була впровадити це RAB-регулювання. Система затрати плюс, вона не мотивує компанії до ефективної роботи. Більш того, це дуже проста система, вона полягає в тому, що якщо компанія спрацює добре, то в неї заберуть те, що вона не працювала, якщо спрацює погано, то їй добавлять. За цих умов, навіть якщо дуже хоче керівник компанії працювати ефективно, то це йому просто елементарно невигідно. Ясно, що ніхто сам проти себе не йде, тому система затрати плюс – це система, яка по суті веде до вічного зростання тарифів без покращення.
з підвищення ефективності роботи самих компаній. Я вважаю, що для України могла би застосовуватися система РАБ-регулювання з мінімальними показниками доходності. У нас є очевидна проблема в галузі – це неефективне використання тарифних грошей. Масово закупівлі відбуваються по завищених цінах, і ці закупівлі, і ці завищення можуть складати там від 20 до 50, а то й більше відсотків. При слабкому регулятору, який де-факто не є незалежним, абсолютно та сама історія може відбуватися і при РАБ-тарифах. Тому, звичайно, що не можна давати величезний обсяг нових грошей, нових інвестпрограм і нових прибутків, коли не відлагоджена контроль за ефективним використанням цих грошей. Я дивлюсь на ці речі трохи інакше. Ми повинні створити таку систему, щоб спонукати компанії без примусу, а по добрій волі, через свою вигоду власну, вкладати кошти в розвиток і модернізацію компанії. Я дотримуюсь тієї думки, що нам потрібно, щоб регулятор встановив певні показники якості обслуговування споживачів, встановив досить жорсткі економічні санкції за невиконання цих показників і надав компаніям самим можливість визначати, що їм розвивати, як їм розвивати. Але за таких умов компанії будуть поставлені в такі рамки, при яких їм буде вигідно забезпечувати якість поставки, а це можна зробити тільки вкладаючи кошти в саму компанію. Щоб говорити про майбутнє, особливо про такі масштабні, а це додатково 30 мільярдів гривень хочуть зібрати в рік на ці РАБ-тарифи, варто проаналізувати минуле. Власне, що відбулося з Роттердамом Плюс? Це те, що дали більше грошей, і ніхто нічого не контролював, куди ці гроші підуть. Зрозуміло, що ефект від цього цілком прогнозований. І з великою ймовірністю така сама історія буде в РАБ-тарифах. Очевидно, що якщо інвестпрограми не контролювати, а вскрізь в Європі їх контролюють, навіть проведення РАБ-тарифу, то можна закуповувати золоті унітази, можна закуповувати по завищених цінах інші речі, обладнання, яке не завжди потрібне, а іноді потрібне, але закуплено не по розумній ціні. Я б залишив трохи осторонь тему Роттердам Плюс, тому що це тема для окремої дискусії і дуже, на мій погляд, слабий, так би мовити, аргумент для того, щоб щось тут доводити в системі РАБ-регулювання. Чи піднімуться тарифи після введення РАБ-регулювання та наскільки? Звичайно, що запропонована версія, вона призведе до суттєвого зростання тарифів. Враховуючи, що політично хочуть людей обдурити, щоб не було видно прямого підвищення тарифів для населення, то зазвичай це кладуть на бізнес, на промисловість. І ймовірно, що так будуть робити і перед виборами, якщо буде підвищення. Таке підвищення для бізнесу, для промисловості може складати 20-30%. Насправді, підвищення тарифів зранку означає головна біль про те, щоб ті тарифні кошти були правильно використані ввечері. Ми вже декілька років пробуємо ввести це РАБ-регулювання, і саме за того, що воно вимагає підвищення тарифів, відкладаємо його постійно. А відкладаючи реформи, ми відкладаємо і ті позитивні наслідки, на які ми розраховуємо. Власне кажучи, не буде реформ, не буде змін в країні. Це якраз та реформа, яка, можливо, на першому етапі дещо болюча, але вона дасть результати, однозначно дасть результати, які будуть полягати в тому, що компанії почнуть, змушені будуть працювати більш ефективно, ніж працюють зараз. І все це вплине позитивно як на економіку в цілому, так і для споживачів будуть виграші. Оцей РАБ-тариф в тій редакції, в якій пропонується, це є реформа чи це неправильне рішення, яке не потрібно підтримувати? Я вже висловив свою позицію з цього питання. Я думаю, що не кожен РАБ-тариф можна назвати реформою. І в нас будь-яку хорошу ідею можна викрилити, щоб зробити знайдену велику масштабну схему. В нас було 5 етапів підвищень тарифів для населення, сумарно 280%. Куди пішли ті гроші? Визначав регулятор, не сам споживач. Споживач просто більше заплатив, а регулятор потім визначав, куди підуть ті гроші. Той же самий регулятор, який сьогодні хоче впровадити РАБ-тарифи, той же самий, який впровадив Роттердам Плюс,
той же самий, який буде потім контролювати, як ці РАП-тарифи будуть працювати. Два зауваження. Перше, якщо навіть тарифи для обленерго зросли за декілька останніх років там, на 50%, ну, я гадаю, що взагалі індекс оптових цін в промисловості був не менший. Тобто це просто інфляційне покриття інфляційного зростання. Ми ще повинні врахувати те, що обленерго зношеність їх мереж 60, а може вже навіть сьогодні 70%. Це все вимагає більше коштів. А якщо компанія має такі застарілі активи, і вона взагалі не буде мати можливість отримувати якогось прибуток? Звичайно, що можна говорити, що активи обленерго зношені на 60 чи на 70%, і можливо це правда по деяких компаніях. Але тоді в мене виникає питання, якщо активи настільки зношені і потребують модернізації, чому тоді компанії використовують закупівлі із завищенням цін на 50%, на 30%? Буквально от у 2017 році були дуже яскраві приклади, коли декілька обленерго закуповували елементарне автомобільні шини, які дуже легко перевірити, тому що вони стандартні, із завищенням на 50%. Якщо ми хочемо втопити якусь, так би мовити, конкретну проблему, то нам треба тоді підняти ще одну проблему, ще одну з того боку, з цього боку. У мене запитання. Ті факти закупівлі продукції по завищених цінах, вони у нас тільки в електроенергетиці? Ні, я зразу відповідаю. Вони абсолютно у всіх галузях розповсюджені. І в бюджетній сфері в тому числі. Друге. Приватизація. Як вона проходила, всім відомо. До речі, вона у всіх країнах проходила, в більшості, у всякому разі, країн, в тому числі зараз розвинутих, проходила теж не дуже чисто. Якось вона там проходила. У нас ті перекоси в приватизації, про які зараз говорив Андрій, тільки в електроенергетиці? Ні, вони були у всіх сферах. То який же привід, який же це аргумент, і це не привід для того, щоб гальмувати реформи? Є РАП-тариф, а є друге, як його робити. І сьогодні ми обговорюємо конкретну методику. Ця конкретна методика, на мою думку, абсолютно не є ніякою реформою. Якщо ми говоримо, що тарифні кошти можуть використовуватися, як в всіх інших галузях, де немає строгого цільового використання, в якихось державних підприємствах, там Турбоатом або інше, тоді в таких умовах, який РАП-тариф ми вводимо, чому тоді ми думаємо, що вони підуть на інвестиції? Компанії будуть використовувати так, як хочуть. Будуть далі закуповувати так, як хочуть. Тому що чистий прибуток – це вже є власність, по суті, акціонерів цих обленерго. Тому реформи мають бути, але реформи мають бути справжніми. І не все те, що має гарну назву, його в українських реаліях можна назвати реформою. Як бачимо, навіть опоненти НКРЕ визнають, що РАП-тарифи кращі за чинну систему ціноутворення. Але є в них претензії до ставки, яку компанія одержує від РАП-тарифу. І сумнів, чи піде отриманий додатковий прибуток на інвестиції в енергетичні мережі та розвиток обленерго. Отже, якщо вирішити ці проблеми, РАП-тарифи цілком можна використовувати. Це перша шпальта, і далі у програмі ви побачите. Українська труба без російського газу. Чи не чекає на вітчизняну ГТС занепад після 2019 року? І хто за це відповість? Інтерв'ю першої шпальти з віце-прем'єром Володимиром Кістіоном. Бар у сухому залишку. Найабсурдніші ділові новини тижня, що минає. Наприкінці минулого місяця із Німеччини до України надійшла тривожна новина. Компанія Nord Stream 2 отримала погодження на будівництво газопроводу, що постачатиме газ до ФРН в обхід України від уряду федеральної землі Мекленбург-Передня Померанія. Після вивчення документів спонсора проєкту компанії Nord Stream 2 AG, з огляду на коментарі та зауваження органів державної влади, асоціацій та приватних осіб, гірниче відомство міста Штральзунд заявило: спорудження та експлуатація трубопроводу довжиною 55 кілометрів у німецьких територіальних водах припустимі. Йдеться про частину Балтійського моря, що належить до німецької території. Сайт федерального уряду землі Мекленбург-Передня Померанія, 31 січня 2018 року. На повідомлення емоційно відреагував голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв.
Черговий дзвіночок для всіх нас, включно з фахівцями конвеєрного створення робочих груп. Він ще не останній, але часу для дій з українського боку залишилося дуже мало, написав Коболєв на своїй сторінці у Фейсбук. Занепокоєння голови НАКу цілком логічне. Зараз між російським «Газпромом» та «Нафтогазом» підписаний контракт, згідно з яким ми отримуємо за транзит російського газу приблизно 2 мільярди доларів на рік. Та 2019-го ця угода добігає кінця. Ще у 2015-му міністр енергетики Росії Олександр Новак заявив, що його країна не планує продовжувати транзит через Україну. А як ти вважаєш, нам варто непокоїтися з цього приводу? Звісно, є причини. Ми щороку отримуємо від транзиту російського газу 2 мільярди доларів. Щойно його не стане, Україна втратить 2-3% ВВП. Ну і зрештою, газ, що ми зараз купуємо в Європі, це російський газ, який ми отримуємо за реверсом. А коли його не стане, ціна на газ для України зросте. Є ще один привід для занепокоєння. Як каже Андрій Коболєв, якщо ми не знайдемо нового партнера, наша ГТС через 5-10 років перетвориться на металобрухт, бо не буде коштів на її утримання. Цим зрозуміло. Але що такі ці фахівці з конвеєрного створення робочих груп, яких він згадує? Ну тут глибоко копати не треба. Так він називає віце-прем'єра СПЕК Володимира Кістіона. Нещодавно Коболєв образився, що «Нафтогаз» усунули від пошуку партнера для управління ГТС. Послухаємо, що скаже пан Кістіон про свої мотиви і про те, як він планує рятувати нашу трубу. Давайте поговоримо про газову сферу. Ви ж знаєте, що... Принаймні, «Нафтогаз» заявляє, що з 2019 року у нас не буде можливості прокачувати російський газ. Тобто ми, наша труба, як то кажуть, нікому не потрібна. Ви розумієте, що якщо це відбудеться, то до вас прийдуть і скажуть, що це ваша відповідальність. Що ви робите, щоб цього не відбулося? Я категорично не погоджуюся з постановкою питання, яку ви скликнули, що з 2019 року труба, тобто газотранспортна система України, буде непридатна виконувати, як перекачувати газ. Ні, вона буде не потрібна. Ви прекрасно знаєте, що на сьогоднішній день Україна взяла, Україна взяла на себе відповідні зобов'язання в рамках третього енергетичного пакету запроваджувати відповідні елементи ринку, в тому числі на газовому ринку. І на сьогоднішній день стоїть досить актуальне питання виконання умов третього енергетичного пакету – це розділення функцій, які на сьогоднішній день знаходяться під одною монополією. Це так, але чому це питання вирішують так довго? Адже відповідний закон ухвалили ще 2015-го. Чому тільки зараз прокинулося? Мабуть, тому, що кінець контракту з «Газпромом» вже близько, запахло смаженим. В принципі, цим питанням потрібно займатися, і уряд займається. Угу. От ми ведемо відповідні перемовини і з європейцями. І на сьогоднішній день, напевно, ви знаєте, що ми зацікавлені, як уряд, долучити або запросити до співпраці як закордонного партнера в плані управління газотранспортним системом. Так. На сьогоднішній день по тій інформації, тому що об'ява і інформація збирається поки на рівні Міністерства енергетики та вугільної промисловості, як центрального органу виконавчої влади, італіянці СНАП висклали свою зацікавленість, Юстрім висклали зацікавленість, французька компанія зацікавилася, подала, виявила інтерес. Газ де Франс? Не пам'ятаю, по назві, якщо не помилюся, по-моєму, голландці, також теж. І одна із американських компаній. Тобто десь п'ятірка уже компаній, які окреслили свою зацікавленість. На мою думку, це може бути така завальована відповідь, що конкретно нічого у Кістіона немає. А якщо й немає, то тому, що вони пішли шляхом звичайної бюрократичної процедури, яка може поховати будь-яку ініціативу. А це зацікавлення на якому рівні? Ми зацікавлені, чи давайте ми будемо проводити якийсь аудит, дивитися? Це була така, скажімо, окреслення, що їх в них виявилася така цікавість. Як ви знаєте, що на рівні уряду утворена відповідна робоча група, яка буде проводити відповідне інтерв'ю і буде вносити відповідні пропозиції міністерству для формування конкурсних умов. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як реагувати на цю ситуацію. Звучить правильно, відповідно. Але щось мало віриться, що це реалістичний план. Ну і нарешті зрозуміло, чому Коболєв згадав спеціалістів з конвеєрного створення робочих груп. Тут діє старе чиновницьке правило. Якщо хочеш поховати якесь питання, створи робочу групу. Правда, є ймовірність, що самого Коболєва у цю компанію з пошуку інвестора не запросили. От він і образився. Чому ви не залучаєте до цього «Нафтогаз»? «Нафтогаз» каже, що для них несподівано їх вилучили з цього процесу. Принаймні, Андрій Коболєв так заявив. Дуже просто прокоментую дану ситуацію.
Коли я не впевнений в деяких речах, я не коментую. А коли я впевнений, я коментую. Тому якщо подивитися, а інформація публічна, в п'ятницю вона розміщена на офіційному сайті Кабінету міністрів, хто входить до складу робочої групи. Притом ця склад робочої групи затверджений рішенням уряду. І від НАК «Нафтогазу» входить безпосередньо керівник наглядової ради пані Клер. Тобто це найвищий орган, крім акціонера, який представляє дану компанію. Тому, по великому рахунку, констатувати, що НАК «Нафтогаз» не долучений до цього процесу, ну, юридично... Ну, юридично не підкопаєшся. Але ми точно знаємо, хто буде винним, якщо ця казуїстика не дасть результату. Це віце-прем'єр СПЕК Володимир Кістіон. А завершимо ми програму традиційною рубрикою «У сухому залишку», де ми з Денисом Безлюдьком аналізуємо найбезглуздіші ділові новини тижня. У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Доброго дня. А таки доброго, що налити? Є цікавий новий коктейль. Шалена бджілка називається. О, от ти з цим не поспішай. Назву раджу змінити. Чого це? Поки в Рошен не дізналися. Корпорація «Рошен» Петра Порошенка вимагає у суді заборонити мережі гіпермаркетів «Ашан Україна» використовувати торгові марки «Київський торт» і «Торт Київський», а також графічні елементи у вигляді листя каштана. «Рошен» вимагає вивести з обороту та ліквідувати всі упаковки і етикетки тортів з відповідними написами і зображеннями. Сайт «Нове время бізнес» 1 лютого. Ти диви, а назву котлета по-київськи можна використовувати? А Наполеон? А Медовик? Не підказуй. Знаєш, якщо Ашан таки програє Рошену, то я б на їх місці йшов би шляхом китайців. І назвав би свій виріб «Борт Київський» або «Торт Київський». Хто там буде роздивляти? Хочеш, я тобі за експорт розповім? Ага, розкажи. Мертві бджоли не гудуть. Вони не гудуть. Вони їдуть на фурі до ЄС. У січні-вересні 2017 року Україна збільшила експорт павуків, бджіл та метеликів на 48% або на 23,5 тонни, до 73 тонн в порівнянні з аналогічним періодом 2016 року. Сайт «Нове время бізнес» 2 лютого. От бачиш, навіть бджоли та метелики подорожують більше, ніж я або ти, або пересічні українці. Виявилося, що українських бджіл дуже цінують на Заході. А чого це їх не цінувати? Вони роботящі, не п'ють, ну все зароблене відправляють переказом додому, до родини. На сьогодні це все. З вами була перша шпальта, і ви дізналися найважливіші новини ділового світу. В ефірі побачимося після завершення Олімпіади в понеділок 26 лютого о 14:00. Однак наступний випуск першої шпальти ви можете подивитися вже за тиждень на YouTube і Facebook-сторінці нашої програми. До зустрічі!